Паломники із різних областей України вже вирушили до Зарваниці. 18-19 липня в Марійському духовному центрі відбудеться всеукраїнська та молодіжна прощі. Зарваниця до прощі готова, запевняють обласна влада і духовенство. Деталі у сюжеті. В Зарваниці молитимуться за мир, спокій в Україні та збереження життя воїнів. Цьогоріч готові прийняти близько 100 тисяч мирян. Дніпропетровська, з Одеси, Херсона, Миколаєва, з Харкова, ну, само собою, Сум. Сум – це будуть батьки тих, які загинули в НАТО. Далі з Вишгорода, з Києва, з Фастова, з Вінниці, ну, з Луцька, Рівно, то є, там ще 4 чи 5 автобусів, там з районів будуть їхати. Ну і хочу повідомити, сьогодні тому годину з Хмельницька більше 200 чоловік вийшло вже пішки, пішком. Завтра з Кам'янець-Подільська виходять, ну і з Франківської області виходять, із Львівщини. Голова облдержадміністрації Степан Барна поінформував, що було видане розпорядження, у якому, зокрема, йдеться про проведення благоустрою у населених пунктах, прилеглих до села Зарваниця Треболянського району, збереження громадського порядку, безпеки руху, транспорту і пішоходів, пожежної безпеки під час прощі, проведення необхідних санітарно-епідеміологічних заходів та встановлення чергування медичних постів, супровід піших колон, прочан автомобілями швидкої медичної допомоги працівниками Державтоінспекції тощо. Я впевненістю можу сказати, що всі служби, котрі відповідальні за організацію прощі, долучилися до проведення відповідально. Ми сьогодні говоримо про те, що і на організаційному рівні, з точки зору організації підходів до прощі для прочан, а цього року ми плануємо, що буде більше 100 тисяч прочан в Зарваниці на прощі. Ми організували все для того, щоб були належні умови, відповідальні умови, і кожен прочанин себе міг почувати в Зарваниці під час прощі комфортно. І найважливіше, щоб він думав про Боже і менше думав про насущні проблеми. І це наша якраз головна мета в проведенні організації даної прощі. Одночасно ми декларуємо, що до дня проведення прощі нами буде споруджено фундаментальний пам'ятний знак каплицю на честь святого Юрія Побідоносця і на честь всіх воїнів, котрі загинули і віддають сьогодні життя за Україну в боротьбі з агресором, з Російською Федерацією. За інформацією відповідних служб, усі пункти розпорядження виконані, і Зарваниця готова прийняти усіх прочан на найвищому рівні. Степан Барна також зазначив, що Тернопільська обласна адміністрація ухвалила рішення про заборону продажу алкогольних напоїв під час ходи паломників. Очікується, що 18-19 липня до Зарваниці прибудуть більше 200 тисяч прочан. У паломництві також візьме участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук.